Ходімо її шукати. Привіт, а ви не бачили дівчат, а то я їх по всіх поверхах шукаю. Привіт, ми теж їх не бачили. Ми бачили, як Оксана кричала. Ми теж їх шукаємо. Та ходімо пошукаємо їх, я не думаю, що хтось прикалується. Ну що, ви йдете? Та йдемо, йдемо! Так, давайте повернемось. Ходімо. Хлопці, давайте розійдемось і будемо їх шукати. Давайте. Розійдемось. Я Манав. Я краще піду когось на допомогу покличу. І наші сюди було треба йти без нас. Тарас! Я їх знайшов!